Всім привіт! Сьогодні сестра буде знайомитися зі своїм новим хлопцем. Ти що там знімаєш? Та папу. І як з'ясувалося, вони вже зустрічаються цілий рік, а ми його ще не бачили. І ось цей день настав. Давай. Пішли. Все буде добре. Мамо, тато, це мій. Риго, де твоя мама? Це вони від щастя. О, з 5 грудня о 19:00. Прем'єра на ТЕТ.